Шановні колеги, Олексій Гончаренко, я дуже дякую всім вам за те, тут є і співавтори, дякую за те, що ми його сьогодні розглядаємо, дякую всім фракціям, які це підтримали, в тому числі на Погоджувальній раді, керівництву Верховної Ради, тому що це є дуже важливий законопроект. Це законопроект про справедливість. На жаль, при прийнятті мобілізаційного законопроекту, тоді ви наприймали, колеги, багато дурні, чесно. І в тому числі взяли і прибрали право на відстрочку неповнорідних братів, чиї брати чи сестри загинули або зникли безвісті під час відсічі російської агресії. І тепер ситуація божевільна. Уявіть собі, не дай Боже, але це реальне життя. Мама, в неї два сини. Один пішов добровольцем і загинув. Інший син хочуть мобілізувати. І можуть мобілізувати тільки тому, що це її інший син в іншому шлюбі. Яка різниця для мами? Яка різниця для брата? Ніякої. Ця родина вже віддала для держави саме найцінніше – свою дитину, людину. І вони мають право на цю відстрочку. І ми маємо обов'язково це рішення зараз прийняти. Я хочу звернути вашу увагу, що цей законопроект підтриманий одноголосно – Комітетом з питань нацбезпеки. Я хочу подякувати Комітету з питань нацбезпеки за те, що він його підтримав. Цей законопроект підтриманий Міноборони. Тобто тут нема ні в кого ніяких сумнівів і питань. І дуже важливо нам його прийняти якомога швидше. Тому що зараз, на жаль, цих хлопців забирають. І таким чином є ці родини, які, повторюсь, вже віддали для країни все. Все, що могли. Давайте їх поважати.